Подвійна аварія у центрі Києва. Загалом учасниками ДТП стало 6 машин. Спочатку зіштовхнулися Mercedes, Ford, Hyundai та Mitsubishi. Потім долучилися військовий ЗІЛ та Рено. Але про усе по порядку. Ось цей чоловік – один із учасників ДТП. Він розповів, що попри масштабність аварії, ніхто не постраждав. Що ж до того, як усе сталося, розповів, що бачив конкретно він. Мене занесло одразу на ожеледиці, я вирівнявся, виходить, а далі мене ззаді в'їхав Mitsubishi, а спереді вже догнав Ford. Інші водії також підтвердили, що дорога була дуже слизькою. Їхали з невеликого схилу, тому машини стали некеровані. Ну, тут нету скорості навіть, тут везде з того, ти просто проїжджаєш і просто машину просто несе під тяжістю машини. Сок, 2 тонни просто катяться вниз. Власне, Mercedes, Ford, Hyundai та Mitsubishi стали жертвами ковзанки. Завмерли, коли вже закінчився схил та лід. У цей час вулицею їхав ЗІЛ. Водій хотів об'їхати цю аварію, але так сталося, що сам втрапив у ДТП. Вони поїхали туди, з тої сторони, пропускали, щоб з тої сторони об'їжджали. І воєнний давав назад, просто не побачив ззаді машину і почав, і задів його. Питання, чому ж на дорозі було так слизько, якщо столична мерія постійно звітує про те, що комунальники систематично чистять асфальт від снігу та ожеледиці. Як з'ясувалося, проблема у водопроводі. А що стало взагалі? Це гарячий прорив? Гарячий? Холодна прорив. Холодна вода. То потрібно замінювати чи ні? Ремонт. Ремонт, так? Да. Це якісь планові? Скільки приблизно тій трубі років? Аварійна робота, це аварійна робота. Прорив. Прорив спричинив витік води, яка при мінус 16 миттєво перетворилася у ковзанку для авто. У подібних випадках зазвичай у соціальних мережах патрульної поліції Києва з'являються повідомлення про обмеження руху, аби таким чином попередити кермувальників про ймовірну небезпеку на дорозі. Утім, цього разу автошлях ніхто навіть не перекривав. Ніхто нічого не перекривав, ніхто нічого не було. Нікого не було взагалі. Ні дорожніх служб, ні поліції, абсолютно нікого не було. Перекрили уже по факту, коли потрощилося 6 машин. До речі, майже ідентична ситуація була того ж дня кількома годинами раніше, також у Києві, на парковій дорозі. Через витік води у ДТП потрапило 4 машини – Рено, Hyundai, Mitsubishi та ВАЗ. Як усе відбувалося, розповів водій останньої. Каже, перед ним зіштовхнулося 2 машини. Увидел впереди стоящие машины, в результате ДТП вот эти две. Легонечко притормозил, скорость была небольшая, за счет покрытия дорожного льдом автомобиль снесло. Я нашел источник этого гололеда. Им оказался банальный канализационный люк, из которого текла вода. У цій аварії теж обійшлося без жертв. Але хто ж відповість за обидві ДТП і потрощені машини? Питання відкрите. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.